Конфлікт між Росією і Україною може знову загостритися. Про це заявив генсек ОБСЄ Томас Гремінгер в інтерв'ю німецькому виданню Neue Osnabrücker Zeitung. За його словами, з окремих осередків вогню може розгорітися потужна пожежа. Зокрема, серед ймовірних місць ескалації конфлікту він вказав анексований Крим і лінію розмежування на Сході, а також згадав псевдовибори на окупованих територіях як один із приводів для загострення ситуації. Також Гремінгер додав, що бажає примирення та відновлення взаємодовіри між Києвом та Москвою.